На сьогодні в нас всі ріки вскриті від льоду. Внизу Борщівський район, Худиківці і нижче, лід потріскався, ще тримається, тому що Новодністровська ГЕС підпирає, там більш спокійна течія. Сніговий покрив ще є, але ви бачите, що температурний режим сприяє поступовому таненню. Вдень він вода стікає, вночі приторможується. І тобто на сьогоднішній день ми маємо коливання рівнів води на річках області від 1 до 6 сантиметрів в сторону підйому. Це невеликий рівень підйому. Для Дністра критичний рівень підняття рівня води 5-6 метрів. До цього дуже далеко, каже обласна влада. Та думати, що весняний паводок на Тернопільщині вже минув, ще рано. Все залежить від того, як поведе себе карпатський сніг із сусідньої Івано-Франківської області при різкому потеплінні, яке синоптики прогнозують із 8 березня. Велику воду нам на сьогодні можуть дати це Карпати, Івано-Франківська область при різкому таянні снігу в горах. Но при тих випадках, в даному випадку, що Дністер вскрився від льоду і зажорів, і заторів не прогнозується, може бути вихід води на заплаву. Це максимум, що ми можемо, плануємо, очікуємо. Повеневих загроз на сьогоднішній день ми не бачимо і не прогнозуємо, але готуємося.